Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. У суботу 23 листопада на території меморіального комплексу «Борцям за волю України» відбулося віче реквієм і поминальна панахида з вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років в Україні. За участі представників міської влади, духовенства, громадськості. Поминальну панахиду відправив владика Тарас Сеньків разом зі священниками Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Щоб зло торжествувало в світі, досить лише, аби добрі люди мовчали, розпочав свій виступ владика Тарас, проводячи паралель між історією і сьогоденням і закликавши не забувати тих страшних трагічних уроків історії. Сьогодні ми зібралися тут, продовжив далі владика, щоб віддати данину пам'яті нашим братам і сестрам, котрі в часи 32-33 року стали жертвами Голодомору. Напевно, це один з найбільш трагічних епізодів в історії ХХ століття, коли наш народ приносив такі численні жертви. Вони були і перед тим, і під час Другої світової війни, і після війни виселяли, нищили. Це була безперервна череда насильства, метою якої було знищити ідентичність, культурну, релігійну самобутність українця як такого. А почалося все на початку 20-х років, коли наш народ, особливо в центральній і східній, окупованій Радянським Союзом Україні, почали позбавляти спершу церков, а потім самого розуміння, хто ми є. Кажуть історики, що в кінці 20-х, на початку 30-х років на Україні пройшло більше 900 повстань. Ті, що не мовчали, їх треба було знищити. Казав блаженніший Любомир, голодного можна нагодувати, але вільного тільки вбити. Оцю свободу духа, національну ідентичність, свідомість власної гідності намагалися знищити і тоді в 32-33-му, і пізніше. На жаль, світ мовчав. Світ користав з того хліба, забраного в голодуючих, купував його, а за його гроші радянська влада побудувала в центральній і східній Україні величезні промислові гіганти, куди зігнала з усього Радянського Союзу всіх, хто втратив свою ідентичність, хто забув своє коріння, кого пообіцяла наситити, одним словом, рабів. І коли ми сьогодні згадуємо ті трагічні часи і усвідомлюємо, наскільки вони винищили наш народ, то мусимо собі теж пригадати, що причиною того всього була відсутність Бога в людських серцях, відсутність свідомості свого покликання, своєї ідентичності, підкреслив владика Тарас Сеньків. На жаль, продовжив він, в тих злочинах над своїм народом брали участь не тільки зайди з півночі, окупанти, але й так само спричинилися і свої. Коли згадати ті слова, котрими я почав, що для того, аби зло поширилося і торжествувало у світі, потрібно тільки мовчати добрим людям, то мені здається, що нинішня пам'ять про ті трагічні історичні події кличе, аби ми збудили в глибині свого серця ту пам'ять для майбутнього. Бо коли ми говоримо сьогодні про справедливість, то передусім мусимо пам'ятати, що вона вповні задовольниться і насититься правдою тоді, коли всі ті жертви не будуть даремними. Коли ми усвідомимо, що крім пам'яті про минуле, в нас є ще й пам'ять про майбутнє. Тому що сьогодні ми не можемо і уявити собі щось подібного, щоб воно повторилося в таких вимірах, як геноцид, довершений в історії над нашим народом.
Але мені здається, підкреслив владика Тарас, що ідеологія нищення нашої ідентичності не канула в історію. Вона продовжується в інший спосіб. Відкиньмо на сторону все, що нам говорить мас-медіа, і зазирнім до свого серця. Скільки там свідомості ідентичності, національної свідомості, релігійної свідомості, оскільки саме вони є основою для нашого щоденного життя. Адже через те, що дуже часто ми мовчимо, через те, що нам навіть нема справи до такої трагічної події, яку ми сьогодні згадуємо, то дуже швидко на те пусте місце прийдуть інші форми геноциду, котрий уже стукає нам в двері. Так, це мова. Так, це банеризація релігії. Маємо повну ворожбитів різних форм окультизму, котрі так примикають до нашого життя, що починають ним керувати. До нас стукає гендерна ідеологія, котра має такі прояви, що руйнують наші родини, вбивають ненароджених дітей, спрямовують людину на егоїстичне самозадоволення, ізоляцію. Тому-то майбутнє сьогодні волає, щоби ми не мовчали, бо зло торжествуватиме в світі тільки тоді, коли добрі люди будуть мовчати. І певне наше слово, наша вірність і глибока свідомість, національна, релігійна, будуть тією найкращою свічкою, котру сьогодні ми можемо запалити і поставити перед світом в пам'ять тих, що відійшли, щоб таке більше ніколи не повторилося, завершив владика Тарас. Заступник директора Стрийського краєзнавчого музею Верховина Зеновія Ханас коротко розповіла про сумні події Голодомору 32-33 років в Україні. «Я тримаю в руці маленьку ляльку-мотанку», – розпочала свій виступ пані Зеновія. «Вона, ця лялька, символічна. У цій дитячій іграшці заховане зерно пшениці. Жінка-мати зробила цю ляльку власними руками в надії, що нелюди з продзагонів не здогадаються про її вміст. Усередині ляльки була надія на те, що її діти виживуть в час страшного Голодомору. Пам'ять про Голодомор єднає українців у нашій державі та в інших країнах, де вони живуть. Вона стала важливим елементом національної ідентичності. Ця пам'ять важлива також як застереження, що може статися з народом, який не зумів захистити своєї свободи. Ми не забули жахи 1932-33 і готові нині захищати свою незалежність зі зброєю в руках. Тому нашим гаслом сьогодні мають бути слова «Ми пам'ятаємо, ми сильні». Згадаймо найстрашніше. Листопад 1932-го в Україні запроваджується система голодних гетто чорних дощок, занесення на чорні дошки колгоспів, сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів та інші жорстокі репресії, що було рівнозначним смертному вироку їх мешканцям. Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України. Відповідно до директиви Сталіна, території УРСР і Кубані в той час переважно заселені українцями були оточені збройними загонами для блокування виїзду селян за хлібом в інші регіони. Таких заходів більше ніде і ніколи не застосовувалося в СРСР. У той час, як від голоду умирали мільйони українців, влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Але сьогодні, коли в країні війна, нам час говорити про інше, про нашу силу, відвагу і непокірність займанцям. Історія Голодомору є прикладом того, як українці повставали проти радянської політики. Врешті-решт, сам Голодомор був в очах Сталіна вирішальним ударом у відповідь на те, що він називав страхом втратити Україну. Цей сатрап відчував, що Україна повстає і незабаром розчавить його самого. І абсолютно не дарма. Наприкінці 1920-х, початку 30-х років Україна повставала. В Україні було близько 5 000 повстань, в яких, за документами ГПУ, брало участь близько 1 000 000 людей. Ще раз дозволю собі повторити, підкреслила виступаюча.
5 тисяч повстань і мільйон людей. У кінці 1920-х більшовики знову відчули себе на силі втрутитися в українське село, намагаючись його переламати. Якраз це і призвело до тих масових повстань 29-го, 30-го, 31-го років, які так налякали Сталіна. Ситуацію станом на середину 1932-го він уже не контролював. Найбільший кат 20-го століття втрачав вплив навіть на свою комуністичну партію, тому що тут місцеві комуністи часто були готові ставати в певну опозицію до тієї політики, яку проводила Москва. Можна собі уявити, наскільки масштабними були ці акції протесту, наскільки обширною була ця боротьба, яка справді ставила під загрозу зрив планів Сталіна щодо побудови модернізації якоїсь світової імперії. Він прекрасно розумів, що без України створити таку імперію неможливо. Головним чинником, який може цьому завадити, був і є донині український національний рух. Саме через це нам було завдано такого страшного удару. Проти нас було використано таку страшну зброю – вбивство Голодомором. Очевидно, проводячи Голодомор, Сталін вбивав український національний рух. Коли ми зараз говоримо про те, що чимало міст на півдні і сході України стали російськими, то це за рахунок того, що їх не було кому українізувати. Корінні українці були знищені в роки Голодомору. Але мусимо визнати і ще раз повторити ключову істину. Українська нація незнищенна. І хай запам'ятають собі, це наші вороги, підкреслила виступаюча. Наступним етапом національного відродження, який припадає на роки Другої світової війни, стала національна боротьба, яка спалахнула з потужною силою на Західній Україні. А потім наступний етап – уже не збройної боротьби, а ненасильницького спротиву. Це дисидентський рух, який поступово проростає, знову стає загальнонаціональним. До бою стають дисиденти з тієї ж Донеччини – Василь Стус, Олекса Тихий та інші. «Наш край» дає нам могутнього Зиновія Красівського. Вони таки здобули перемогу. Україна стала незалежною державою. Завдання, яке ставив перед собою Сталін – знищити Україну – не було реалізоване. Про це голосно говоримо сьогодні, висуваючи гасло «Голодомор не зламав». Бо таки не зламав. Перед нами спогади конкретних людей, які стали свідками цього страшного геноциду і тим не менше зуміли вижити. А ми, жителі Західної України, допомогли їм у цьому. Виступаюча згадала, що виросла тут у Стрию, у восьмиквартирному будинку, де 4 квартири заселяли вихідці зі Східної України, Київщини, Дніпропетровщини, Сумщини, нащадки тих, що пережили Голодомор 30-х. Жили ми мирно, згадувала виступаюча, одним будинком, як однією сім'єю. Наші сусіди приїхали молодими до Стрия у кінці 40-х років за комсомольськими путівками. Тут здобули освіту, створили свої сім'ї. Уже пізніше, в нинішню добу, я питала їх, як ви не побоялися їхати сюди молодесенькими, адже тут діяла українська повстанська армія. Вони відмовчувалися, але я все зрозуміла. Третя хвиля Голодомору, яка насувалася на них, була страшнішою. Їхали до нас за порятунком. Не маємо права осуджувати їх, бо були інакшими, ніж ми. Мусимо визнати, що голод – це страшна зброя, яка вбиває не тільки фізично, але й морально. Пережиття Голодомору страшне. Воно призвело до того, що людям важко зрозуміти, як вони мають піднятися з безодні страху. Але історичні події останніх десятиліть свідчать про українців як національну спільноту, здатну до відродження, до боротьби. Маленька лялька-мотанка з зернятками пшенички всередині врятувала Україну. Врятувала націю. Вона наче промовляє до нас. «Ви – нація, яка пережила сотні століть у боротьбі, і нині залишається такою ж незборимою і незнищенною. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива. Багатовікова історія українського народу – це насамперед літопис життя і смерті народу великомученика,
доля якого була дуже трагічною. Продовжила думку попередньої виступаючої спеціаліст першої категорії відділу культури Стрийського міськвиконкому, ведуча заходу Наталія Катерняк-Трух. З нашої історичної криниці належить вичерпати багато солоної від горя та сліз води. Ми повинні завжди бути чуйними до чужих негараздів, ділитися один з одним хлібом насущним, а наш окраєць для згублених насильним голодом душ – вогник свічки, запалений кожним із нас на підвіконні помешкання у день пам'яті жертв Голодомору. У виконанні учнів Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 9 прозвучали тематичні декламування віршів та музичні композиції. Присутні в знак пам'яті запалили поминальні свічки біля стіни скорботи. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв Голодомору. Того дня на державних установах, вулицях та будинках Стрия були вивішені приспущені державні прапори з траурними стрічками. У храмах міста правилися поминальні панахиди пам'яті жертв Голодомору. Стрияни підтримали всеукраїнську акцію «Засвіти свічку пам'яті» та загальнонаціональну хвилину мовчання, запаливши свічки пам'яті у своїх помешканнях. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Продовжуємо наш інформаційний випуск. У четвер, 21 листопада, відбулося освячення надгробного пам'ятника герою України, майданівцю Юрію Яковському, який загинув мученицькою смертю від рук сепаратистів під Слов'янськом 16 квітня 2014-го. Вшанувати пам'ять героя прийшли представники міської та районної влади, рідні і знайомі, громадськість Стрийщини і міста. Освятили пам'ятник та відправили панахиду духовні отці Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, яких очолив отець-декан Мирон Гринишин. Присутні запалили свічки пам'яті та поклали живі квіти на могилу героя. А в п'ятницю 22 листопада в приміщенні Стрийської міської асоціації інвалідів відбулося засідання Координаційної ради у справах інвалідів та з питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Погоджено заходи з нагоди відзначення Міжнародного дня інвалідів та дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній. Підведено підсумки роботи Координаційної ради у справах інвалідів та з питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи за 2019 рік. У роботі Координаційної ради взяли участь керівники громадських організацій «Стрия». В ефірі «Стрий». Наш інформаційний випуск продовжить новини культури від Володимира Кепича. 24 листопада в рамках творчого проєкту міського будинку культури «Стрийські зустрічі» відбулося святкування 25-річчя з того часу, коли стартував перший конкурсний день дитячого та молодіжного фестивалю «Цвіт папороті». Вечір розпочався, як і тоді, позивними пісні «Одинокий пастух». Ведуча вечора Марта Стадник пояснила, чому фестиваль отримав таку назву. Папороть – це дивовижна таємнича рослина, і неіснуючий цвіт її з давніх давен символізував той магічний ключик, що відкриває заховані під землею коштовні скарби, допомагає людині зрозуміти мову трав, дерев, птахів та звірів. У нашому розумінні цвіт папороті – це незбагненне, дивовижне, магічне диво, його величність – талант. До участі у конкурсі запрошували усіх талановитих від 3 до 35 років. Була тільки єдина вимога – співати українські пісні. Україна мала стати українською. І тоді, як і тепер, великі надії покладали на найменших, бо саме їм творити майбутнє. Тому вечір відкрили вихованці студії музичного розвитку «Гумель Кідс». Разом зі своєю наставницею Іриною Кецик вони виконали пісню «Ми діти твої, Україно». Перший конкурс «Цвіт папороті» став непересічною подією для нашого міста. Про це та хто долучався до організації та проведення протягом 16 років
згадала у своєму виступі незмінний директор фестивалю пані Ярослава Левицька. Пройшло багато часу з початку фестивалю. Була ініціатива Романа Шрамов'ята перейняти досвід проведення пісенного фестивалю, як це робилося в місті Побратимі Кішкунгалаш, Угорщина. До роботи активно взялися Таїсія Гайдукевич та Валентина Романчук. 13 вересня відбулося засідання робочої групи. Почалася велика робота, агітували керівників підприємств підтримати молодь, допомагали організатори, педагоги, колишніх ЖЕКів залучити молодь, що прагла співати та збиралася у підвалах, де співали та музикували. Назву фестивалю запропонувала сама пані Левицька, що стала виконавчим директором фестивалю. Ідея емблеми належить її брату Ігорю Боднару, професору Львівської академії мистецтв. Втілення в життя та тиражування на різних носіях відбулося за сприяння керівника мистецького об'єднання «Стрійко», архітекторки та художниці Дарії Михаць. Фінансово допомогли Роман Шрамов'ят, керівники підприємств та приватні підприємці. Мали призи для кожного учасника. Всі активно працювали. 25 листопада фестиваль розпочав свою роботу в Народному домі. Ведучими були Валентина Романчук та Микола Ханас. Вона висловила думку про відновлення пісенного фестивалю «Цвіт папороті». Також виступила один з незмінних членів журі фестивалю, викладач та завідувачка хоровим відділом хорової школи «Щедрик» Віра Лисик. Чудовий дух «Цвіту папороті» знову запанував в цьому залі. Вона згадала Уляну Кумецьку на першому фестивалі, яка зовсім не змінилася. Для організаторів та учасників цікава нинішня творча зустріч. Тоді декотрі учасники на сцені вели себе сковано. Згадала радість рокерів Жидачева, коли їх приязно сприйняли та оцінили. Треба було витягати творчих дітей з підвалів. Багатьма з них, продовжувала вона, ми нині пишаємося. Ці діти спішили до нас, щоб вдосконалюватись. Всі були задіяні, всі хотіли бути найкращими. Ніколи не було проблем із зайнятими місцями. Всі їхали до Стрия, бо тут справедливо судили. На фестивалі головами журі, серед яких були Ніна Матвієнко, Богдан Янівський, Мар'ян Шуневич, Богдан Базиликут. Над фестивалем весь час трудилися дві бджілки – Таїсія Гайдукевич та Ярослава Левицька. Він живе у його учасниках. Він достойний написання книги про себе. Треба запустити новий двигун, щоб відновити цвіт папороті. Ведуча призналася, що готуючи цю зустріч по всій Стрийщині та далеко за її межами, шукали переможців, лауреатів, яскравих учасників, щоб запросити їх на наше дійство. Багато з них стали успішними виконавцями та музикантами. Географія конкурсу постійно розширювалася. Спершу до Стрия приїжджали юні співаки з Дрогобича, Жидачева, Миколаєва, Львова, Трускавця та Червонограда. Згодом почали надходити заявки з Франківщини, Буковини, Центральної та Східної України. На голову журі завжди запрошували відомих митців. Варто сказати, що журі було дуже об'єктивним і ніколи не підігрувало стріянам. На вечорі виступили багато учасників та лауреатів призерів фестивалю різних років. Лауреат фестивалю 96-го року у складі гурту «Blues Bombers» Степан Козак виконав авторську пісню «Течія». Уляна Кумецько з Мукачева виконала пісню «Мій рідний край». Професійна співачка Ольга Вельгош виконала пісню Івасюка «Балада про Мальви». Запальні пісні виконав заслужений артист України, учасник та переможець телепроєктів «Голос країни» та «Битва хорів», володар першої премії конкурсу вокалістів у Лондоні під патронатом Королівського фонду Ростислав Кушина. Звукооператор, аранжувальник фестивалю, директор Стрийського народного дому Олександр Ілечко виконав на скрипці «Попорі українських народних мелодій». Лауреат першої «Червоної рути» в Чернівцях, що виступав у 94-му році у складі гурту «Лихо» Ярослав Філіпчук, виконав авторську пісню актуального філософського звучання. Був переглянутий кліп «Музична картина героям» стріянки Марти Іваницької, що на фестивалі виступала сольно та у складі «Тріо Фантазія», а на сьогодні перебуває і вчиться в Сполучених Штатах. Учасниця цього тріо Олеся Карпин виконала пісню «Осені». Учениця музичної школи імені Остапа Нежанківського Аліна Орлів виконала пісню «Лети». Також виступила колишня наймолодша учасниця фестивалю, а зараз студентка вокального відділення Дрогобицького музичного коледжу імені Василя Барвінського Катерина Корпало.
Володарка гран-прі 2002 року, викладач хорової школи «Щедрик» Марія Масловська виконала пісню «Адажіо». Майбутня учасниця конкурсу Анастасія Униськів виконала пісню «Спи, моя земля». Володарі гран-прі Ольга Олійник та Юрій Винницький, що створили сім'ю талановитих музикантів та викладачів, показали відео своєї спільної роботи на сцені, бо не могли прибути на святкування ювілею фестивалю. Їхні учні виконали пісні. Дарина Тищенко «Мої батьки», Дмитро Мадей «Пісню «Мамо». Викладач школи мистецтв Марія Щупак заворожила зал своїм співом. Ірина Кєцик виконала пісню «Край». Ансамбль народного танцю «Сузір'я Карлини», керівник Олена та Олексій Боровницький, виконали дві хореографічні композиції «Карпатські візерунки» та «Український святковий». Головною інтригою вечора було наступне. Ми вкотре довели собі і вам, що цвіт папороті має жити для талановитих дітей, для молоді, для стрия, стрищини, для України, сказала ведуча. На сцену була запрошена голова оргкомітету фестивалю Таїсія Гайдукевич, котра офіційно передала бренд «Цвіт папороті» у руки нового голови. Символічний ключ від дверей фестивалю і право відродити конкурс отримала Ірина Кєцик. Фестиваль «Цвіт папороті» тісно пов'язаний ще з одним іменем. Його пісні звучали на кожному конкурсі. Він писав фонограми, музику, готував дітей, був членом журі. І саме він є автором знаменитої фестивальної пісні «Цвіт папороті». Композитор, виконавець, педагог Михайло Золотуха нагадав про історію створення пісні та разом з іншими учасниками вечора виконав пісню «Цвіт папороті», що стане музичним символом вже оновленого фестивалю. І говорячи про новини культури, ще раз нагадуємо, що сьогодні о 15-й годині в читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича відбудеться презентація книги «Блакитна сарна». Члена Національної спілки художників України, Національної спілки письменників України, нашого стриянина Мирона Нестерчука. Запрошуються усі бажаючі. А о 18-й годині, сьогодні, 26 листопада, в Народному домі вас чекає мистецько-інтелігентна зустріч у форматі «Запусти і вечорниці». У програмі виставка, музика, поезія, розваги. Працюватимуть корчма та клуб кави зі Львова з призами. І ще раз про головну подію завтрашнього дня. Запрошуємо представників органів державної влади всіх рівнів, місцевого самоврядування, духовенства, військовослужбовців і їх родини, учасників національно-визвольних змагань, воїнів АТО та ООС, волонтерів, родини загиблих героїв Небесної Сотні АТО та ООС, громадськість, молодь, дітей на урочисте дійство з нагоди вшанування військовослужбовців, які повернулися після виконання бойових завдань у зоні ООС. Зустрінь захисника гідно. З нагоди вшанування військовослужбовців, які повернулися після виконання бойових завдань у зоні ООС, відбудеться марш гідності і миру, урочиста хода від військової частини 2847 до Майдану Незалежності під супровід духового оркестру розпочнеться о 13 годині 30 хвилин і о 14 годині продовжиться зустрічу захисників на Майдані біля пам'ятника будителям, де відбудеться подячний молебень на Майдані Незалежності, і о 14 годині 30 хвилин дійство завершиться святковим концертом в Народному домі по вулиці Народній 8 за участю вокально-інструментального ансамблю «Струни душі», керівник, заслужений діяч мистецтв України Степан Целюх. Отож, зустріньмо гідно захисників України, які повернулися з зони ООС. Завтра о 13 годині 30 хвилин марш гідності і миру, урочиста хода від військової частини 2847 до Майдану Незалежності під супровід духового оркестру. А о 14 годині зустріч захисників на Майдані, де відбудеться подячний молебень та
О 14 годині 30 хвилин пройде святковий концерт в Народному домі по вулиці Народній 8. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами були радіожурналісти Галина Данильців і Володимир Кепич. На все вам добре, успіхів і оптимізму!